Ідентичність – це складне багатошарове питання. Психологи, соціологи, культурологи, філософи намагаються знайти відповідь на це питання і озброїти нас з вами розумінням ідентичності. Походження цього терміну губиться в глибині віків. Ми ведемо початок терміну «identicus» від латинського «тотожній», «подібний сам собі». І в цій тотожності вже криється подвійне значення. Тотожний все одно означає такий, що відрізняється від якихось інших, від чогось іншого. Коли ми говоримо про ідентичність, ми розрізняємо з вами індивідуальну, персональну і соціальну, колективну ідентичність. Колективна ідентичність пов'язана з тим, що людина солідарізується з інтересами, цінностями, ідеями, принципами, культурними практиками певної групи і усвідомлює себе носієм цих цінностей, практик, ідей, культурних вподобань і так далі. Коли ми говоримо про індивідуальну ідентичність, мова йде про внутрішній кістяк людини, кістяк особистості. Це мої переконання, мої ідеї, мої цінності, мої смисли, які я демонструю і за які я, зрештою, готова боротися. Вони не існують одна без іншої, і індивідуальна, і колективна ідентичність тісно пов'язані між собою. Зрештою, індивідуальна виростає з взаємодії людей всередині якоїсь групи, яка об'єднана певним спільним досвідом, спільними інтересами, спільними особливостями життя, виживання, проживання тощо. Це дуже хороша категорія для того, щоб зрозуміти, що тобі потрібно в житті, чому це важливо. Сьогодні в умовах військової кризи, військового стану, в якому знаходиться Україна, розуміння ідентичності стає зброєю. Національна ідентичність – основа національної безпеки. Тільки розуміючи себе частиною певної групи, тільки віддаючи собі звіт в тому, носієм яких цінностей ти є, людина може визначити свою життєву позицію, громадянську позицію, національну позицію і бути свідомим громадянином суспільства.